Завдяки акції допомогу отримало 60 родин. Це переселенці зі Сходу, діти учасників антитерористичної операції, багатодітні сім'ї та малозабезпечені. В першу чергу хотілося подякувати Українській біржі благодійності та парафіянинам церкви греко-католицької, де збиралися кошти на цю акцію. Ми стараємося регулярно допомагати на такі великі свята, як і Великдень, сім'ям, таким пакунком, щоб вони мали можливість також допомогти, тобто приготувати собі якийсь святковий стіл. Владислав щиро радіє подарунку. Каже, найзаповітніша його мрія – мир над головою. У мене батько був в АТО, от я тут, це така благодійна організація, вона мені допомагає. Бажаю всім веселих свят, ваші батьки не були там на сході, це дуже страшно, ну, мирного неба над головою. А от Владислав Лісовий добре знає про роботу Карітасу та його благодійність. Окрім всього іншого, він двічі на тиждень займається у гуртках, відвідує різноманітні тренінги. Хочу подякувати працівникам Карітасу за те, що вони вже майже 2 роки допомагають мені і моїй родині. Кожне свято супроводжувалося якимось пайком. Це могли бути які крупи, такі якісь м'ясні вироби. Переселенка із Севастополя Марія В'єтрова постійно співпрацює із благодійним фондом «Карітас». Ми дуже часто звертаємося в «Карітас». Мій син тут приймає непосередньо участь в різних праздниках, спектаклях. Нам дуже подобається цей фонд, ми дружимо з ним. Помощь йде постійно якась. Раз в кілька місяців якісь продуктові набори, навіть була денежна допомога. Замечательний фонд, мабуть, єдиний, який дійсно працює на повну катушку. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.